Україна має позбутися пам'яток, які присвячені вихваленню цього ганебного минулого. Ми маємо, звичайно, пам'ятати і ніколи не забувати, що ми через це пройшли, але окремі особи або політичні сили, які вважають, що цим можна хвалитися, ну, на думку українського законодавця, вони не мають на це права, і, відповідно, більшість парламентарів прийняла належний закон. Я знаю засобів масової інформації, що і багато небайдужих громадян теж з задоволенням підключились до виконання норм закону, і пам'ятник чекістам, наприклад, в столиці, на вулиці Лебідській, не одразу він дався, але все-таки сьогодні ми позбулись і цього пам'ятнику режиму тоталітарному Радянського Союзу. Кількість пам'яток тоталітарної доби є настільки великою, що навіть важко назвати цифру, а важко назвати цифру ще й тому, що немає у нас, на жаль, в країні якихось єдиних реєстрів. Знаємо, що станом на 1991 рік в Україні було понад 5 тисяч пам'ятників Леніна. Відповідно, Україна поступалася по кількістю пам'ятників Леніна тільки Росії. Отже, станом на квітень 2016 року демонтовано 1018 пам'ятників тільки Володимиру Іллічу Леніну, 148 монументів іншим радянським діячам. Станом на квітень залишалося ще існувати понад 1000 тільки пам'ятників Леніна. На жаль, в деяких моментах ми є свідками того, коли органи державної влади, органи місцевого самоврядування усуваються від реалізації цього закону, і це знову-таки провокує стихійні бажання громадян виконати цей закон. Що стосується перейменування об'єктів топоніміки, то найскладніше, очевидно, є реєстрацією перейменування топоніміки в населених пунктах, тому що, знову-таки, немає якоїсь єдиної бази всіх вулиць, всіх населених пунктів по всій Україні. Інформацію, яку ми маємо на сьогодні, станом на кінець травня 2016 року, лише в обласних центрах України було перейменовано понад 3500 об'єктів топоніміки. Мова йде про вулиці, площі, провулки і так далі. І найточніша, очевидна інформація, яку ми безпосередньо можемо отримувати і з якою ми працюємо якраз з депутатами Верховної Ради, стосується перейменування населених пунктів. Отже, станом на сьогодні, тобто на 30 червня 2016 року, 9 постановами Верховної Ради України перейменовано рівно 1000 одиниць адміністративно-територіального устрою України. Залишається неперейменованих 13 одиниць адміністративно-територіального устрою, серед них 2 області.